Сьогодні багато батьків є з дітьми на карантині. Я ще два тижні тому назад звернувся до прем'єра з наступною пропозицією, щоб ті батьки, які з дітьми на карантині, могли отримати лікарняні. Чи це є можливо? Друге питання. Це є люди, які можуть виходити з дітьми гуляти, наприклад, на вулицю. Це дозволено. Але оці нові правила забороняють виходити в парк з дітьми. Тобто з собакою можна вийти в парк погуляти, а з дітьми не можна. Ну і третє питання. А яка сума доплати все-таки буде для медиків? І чи вони її отримують ще в тому місяці? Тому що дуже важливо сьогодні зберегти всіх медиків, і щоб вони знали, що вони будуть мати підтримку. До речі, ще одну ідею можете використати. Ми в державі маємо фонд соціального страхування. Якщо уряд прийме окрему постанову, щоб для медичних працівників зробити окрему процедуру, щоб вони дійсно мали серйозну підтримку, якщо, не дай Боже, вони захворіють. Я думаю, це буде важливо. От якщо на ті три питання я зможу отримати відповідь, я був би вдячний. А в цілому пан Ляшко достатньо якісно працює. Ми, до речі, от минулого тижня з ним зв'язувалися і сьогодні з ним говорили, тому що є проблема з масками в аптеках. І ми з багатьма нашими підприємствами почали працювати. Вони почали шити маски. І пан Ляшко допоміг, щоб ми отримали всі дозвільні документи, щоб ті маски можна було скеровувати в наші аптеки без посередників напряму, щоб вже на цьому тижні наповнити ринок. Тому робота ведеться. Дякую, пане Садовий. От ми зараз можемо отримати відповіді на ці три короткі запитання. Батьки на карантині зможуть отримати лікарняний? Дякую за запитання і дякую за роботу, яка проводиться у місті Львові, безпосередньо пану Андрію, який тримає повністю руку на пульсі і бореться з поширенням коронавірусної хвороби. Стосовно всіх трьох питань, які озвучені, все це залежить від змін до бюджету, які планується прийняти на наступному тижні. На цьому тижні, вибачте. Чого? Вже у нас трошки без вихідних працюємо, тяжко відслідковувати дні. Там питання створення стабілізаційного фонду. Ми розуміємо, що жоден фонд соціального страхування, фонд виплат з тимчасової непрацездатності не витягне такі суми коштів, які сьогодні передбачать. Для цього і передбачено стабілізаційний фонд, який буде поповнюватись і виплачуватись саме на ті питання, які були озвучені паном Андрієм. Стосовно доплат медиків. Так, доплати медиків будуть. Вони будуть на рівні 300%. Будуть за березень місяць, це передбачено законом України і відповідною постановою Кабінету міністрів. А також Національна служба здоров'я зараз, яка розпочала фінансувати заклади охорони здоров'я з 1 квітня, передбачає окремий пакет для закладів охорони здоров'я, який називається пакет COVID. Він буде складатись з двох частин, зокрема буде оплачуватись лікарням за готовність до реагування на протидію коронавірусній хворобі, а також додатково за кожен, за кожен випадок, за певна сума, і з цієї суми коштів будуть витрачатись в тому числі і на заробітні плати медичним працівникам. І ще стосовно прогулянок дітей з батьками в парках. Стосовно прогулянок дітей з батьками в парках, це те ж саме, що з ринками. Питання в тому, що ринки були заборонені. На позаминулому тижні я особисто видав постанову головного державного санітарного лікаря, яка чітко регламентувала, коли органи місцевого самоврядування можуть дозволити відкривати з ринком при дотриманні певних умов. Зараз ми аналізуємо разом з Національною поліцією України і бачимо, що відбуваються системні порушення. Перших два дні поліція спробує реагувати, закривати ці ринки. Якщо не буде ніякого ефекту за понеділок-вівторок, в середу ми відмінимо цю постанову, ринки будуть закриті. Та ж сама ситуація з парками. Ми розуміємо, що якби в парках дотримувались тих речей, які ми пропагандуємо, щоб була соціальний розрив, щоб не контактували, їх можна було б дозволити. На жаль, ситуація не така. Ми ще не можемо дорости до того рівня свідомості, коли пропонують утриматись від контактів, і ми будемо дотримуватись від цих контактів. Тільки суворі обмежувальні заходи дозволяють нам, нашим людям, утриматись від контактів і забути або перервати ланцюжок інфекції.